Вони готували теракти на Дніпропетровщині та планували створити свою псевдонародну республіку. Та їхнім планам завадила Служба безпеки України. У Дніпропетровську силовики затримали цілу групу терористів. Вона складалася із місцевих мешканців. Чоловіки вербували дніпропетровців та агітували їх за створення Дніпропетровської народної республіки. А через соціальні мережі затримані збирали добровольців для війни на Донбасі проти українських вояків. У помешканнях терористів правоохоронці знайшли вибухівки, вогнепальну зброю, гранати та листівки з закликами до насильства в регіоні. Також в їхніх речах силовики вилучили плани схем майбутніх терактів у Дніпропетровську. Проти затриманих порушено кримінальне провадження за кількома статтями: посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та терористичний акт.